Доброго дня, мене звати Бочко Андріана Тарасівна, я студентка третього курсу медичного факультету в Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Яковича Горбачевського. Стати кращим студентом року не так і легко, і я не очікувала, що отримую це звання. Перш за все, мені довелося докласти максимум зусиль, натхнення та терпіння, щоб поглибитися в історію розвитку культури Тернопільщини. Я захоплювалася та вивчала події Першої та Другої світових війн, періоди ОУН та УПА, розшукувала інструментарій, який зберігся з цих часів, а також вшановувала пам'ять загиблим героям цих часів. Завдяки наполегливій праці я отримала звання «Кращий студент 2020 року» за вагомі досягнення в розвитку історії і культури. Я обрала Тернопільський національний медичний університет, тому що це велика та дружня родина. Саме тут ти можеш стати лідером у будь-певній галузі. За можливість набувати практичних навичок у університетських лікарнях, також за подальшу перспективу практикуватися за кордоном у провідних європейських клініках та за можливість здобувати знання за допомогою новітніх гаджетів. Неймовірним є те, що студентське життя триває 6 років, а це на кілька років більше, ніж у інших вузах. Отже, найбільше мені подобається те, що в університеті можна реалізувати всі свої ідеї, і керівництво завжди тебе підтримує. Це є довгий період, за який ти можеш рухатися вперед та досягати усіх своїх мрій. А найголовнішою мрією є це отримання спеціальності. Звичайно, я знайомлюся з різними студентами і черпаю від них певні знання. Беру активну участь у різних громадських діяльностях, волонтерських, також у проектах, лекціях. Весь свій вільний час я присвячую дітям-сиротам, дітям з обмеженими можливостями, безхатченкам та людям, які потерпали від певних стихійних лих. А найголовніше – це розвиватися в історії культури Тернопільщини. Хотілося б побажати майбутнім студентам, поступаючи у вуз, бути чітко налаштованими на довготривале навчання. З першого погляду це буде здаватися нудно і сумно, але я вас запевняю, у ТНМУ завжди весело. Тому хочу вам побажати наснаги, терпіння та звершення усіх ваших мрій.